10 жовтня під час масованих ракетних ударів рашистів по Україні були вибухи і в Кременчуцькому районі. Поблизу Кременчука на території одного з сіл силами протиповітряної оборони було збито ворожу ракету. Через рашистську ракету Любов Петрівна залишилась без будинку. Я тільки почула те, що мені на мене посипалося все і все. Перші секунди в мене дуже плакала внучка. Вона злякалась дуже. І в нас двері заклинуло в хату. Понімаєте, що ми навіть вийти не можемо. Зруйнувало все. Газу немає. Будемо визивати сьогодні газовщик. Світла немає. Все, кухня розкорочена. Уламки ракети пошкодили більше 50 будинків. Пошкодження різні. Вирвана покрівля, побиті вікна і зруйновані забори. Ми знаходилися з сусідом і жінка на дворі, на вулиці. Гучно було, лячно, люди пішли. Сусіди там всі пішли ховатися в підвали, в погреби. Да, лячно було. Оце повилетіли усі стекла. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.